що дорого жити в Україні? Я думаю, це питання хоча б раз у своєму житті задавав собі чи не кожен українець. Аби нарешті розставити крапки над «і», принаймні зараз, в цьому сезоні, в цьому році ми вирішили порівняти наші ціни та товари, на товари та послуги із тими, що є в європейських країнах. І в цьому нам допоможе Олег Пензен, економічний аналітик. І ми кажемо вам доброго ранку і дякуємо, що прокидаєтеся зранку на Суспільному. Доброго ранку. Отже, якщо ми говоримо про ціни, мабуть, варто спочатку розставити якісь акценти і в плані платоспроможності українців, порівнюючи з європейськими, наприклад, країнами. Чи надто сильно ми відстаємо в середній зарплаті, в мінімальних і максимальних, можливо? Ну, максимальні не будемо брати, мінімальні і середні показники. Ну, дивіться, в дійсності, коли ми з вами говоримо про ріст цін, коли ми з вами ходимо в магазин і дивимося цінники, ми розуміємо, що в дійсності найбільш важливим є то співвідношення, яке є між нашими доходами і нашими цінами в наших магазинах. В чому є, власне, питання? Питання в тому, скільки ми можемо придбати за наш дохід того чи іншого продукту. І від того залежить в дійсності наш з вами добробут. Ну, от дивіться, найбільш показовим є харчування. Та українська сім'я на харчі витрачає десь порядку 50% свого доходу. По різних оцінках, там від 48 до 49% за останніх півроку. Ну, от дивіться, а європейська сім'я витрачає на ті самі продукти від 12 до 18%. І є такі країни в світі, які витрачають ще менше. Це говорить про те, що співвідношення їх доходів і їх цін найбільш комфортне для них. Ну от в якості такого цікавого прикладу, дивіться, от, наприклад, ми порівнювали, скільки, наприклад, за українські гроші можна купити того самого хліба, та буханок, буханців. Ну і виходить, от, наприклад, за українську заробітну платню середню, яка становить десь 420 євро, можна купити там, ну, грубо, 500 чимось там, ну, тих самих хлібин, та? В той же час, от в Іспанії можна купити значно більше. В Польщі, ну от ви зараз показуєте, власне, оцей наш розрахуночок приблизний. І хочу вам сказати, що по продуктах всюди, так, і по кожному виду продуктів є то, що ми значно менше можемо купити. Ну от мені дуже подобається цей приклад. Ми приблизно з вами знаємо, скільки коштує кілограм говядини, так, десь. Ну, 5 євро, це 150-156 гривень кілограм. В Швейцарії, наприклад, такий самий кілограм говядини коштує десь порядку 40-39 євро. Ну, здавалося б, ну, караул за такі шалені гроші, там люди, напевно, виходять на м'ясні бунти швейцарські, правда? Угу. Але ж ми цього не чули, напевно. Чому? Тому що в них середня заробітна платня 4900 євро. В нас з вами 450-430, в залежності від регіону. Тобто ми маємо розуміти, що не головне, скільки ми бачимо цифру на ціннику, головне, скільки ми можемо придбати продуктів харчування. А от коли ми дивимося взагалі на видатки української сім'ї, дивіться, 50% харчі, так? Десь приблизно 9% ми витрачаємо на тютюн і алкоголь. І 20% в середньому комірне, це з врахуванням того, що вище ми отримуємо з вами субсидію. Тобто у нас десь 79%, 80% нашого з вами бюджету виходить на отих три показники. Все останнє – одяг, ліки, подорожі, культура, відпочинок – це все припадає на 20%. Ну, ми з вами маємо розуміти, та, що власне, це не просто цифри, це показники комфорту нашого життя. І єдиний вихід для того, щоб це щось подолати, покращити – це підняття доходів населення. Ми бачимо, уряд намагається щось допомогти, там по 8 тисяч зараз виплачують, намагаються якимось чином завадити, допомогти людям, особливо тим, що втратили, скажімо, роботу. Але ми бідна країна і в дійсності допомога, на жаль, надзвичайно маленька, вона не перекриває тих видатків, що люди реально втрачають. Так що от приблизно
От такі от цифри. Так. Знаєте, виходячи з вашого відсоткового співвідношення, те, що 50% на харчування, 20% на задоволення власних потреб та все інше на поточні витрати, то чи взагалі реально відкладати українцям гроші або ж на те ж саме страхування, як це роблять за кордоном? Ой, ви знаєте, ми ж з вами говоримо про середньостатистичну українську сім'ю. Є ті, що отримують більш доходи, і там, безперечно, вони мають можливість щось відкласти. А в нас же ще є і такі люди, які живуть ще гірше, ніж середній рівень. Ну, дивіться, у нас середня пенсія з вами 3200 гривень у місяць. Реальний прожитковий мінімум непрацездатної особи – це цифра, яку на своєму сайті публікує кожен місяць Мінсоцполітики, виходячи із фактичних цін, які входять в прожитковий кошик. 4,5 тисячі гривень на місяць. Ну, тобто, як наші бідні пенсіонери сьогодні виживають, ну, це є надзвичайно важко. Так що, коли ми з вами говоримо про, скажімо, заощадження і можливість щось відкласти, напевно, це в першу чергу стосується людей, які живуть у великих містах і які дійсно мають непогані заробітні платні. У нас навіть по територіях України, по регіонах є абсолютно різні доходи. У нас середня заробітна платня по Україні 12,5 тисяч гривень на місяць. Ну от в Києві ми маємо десь порядку 17 тисяч плюс-мінус. По містах-мільйонниках десь вище рівня середньої. В той же час є регіони, ну та ж сама Тернопільщина, де середня заробітна платня нижче 10 тисяч гривень на місяць. Це середня заробітна платня. Так що в таких умовах, безперечно, ми розуміємо, що достатньо велика кількість людей намагається поїхати заробити гроші за кордон. І ну, в багатьох випадках це людям вдається. Так що це на сьогоднішній момент, на жаль, для особливо західних областей України єдиний спосіб хоч якимось чином покращити свій фінансовий стан. До речі, якщо ми говоримо про так званий показник середньої температури по лікарні чи то по палаті, знаєте, все ж таки багато хто, наприклад, вкладає там в свої вуста тезу, що в регіонах, якщо менша зарплата, але ж там і дешевше продукти, наприклад, і все інше. Наскільки це співмірно, тому що поїхавши в різні регіони, помічаєш, що одні ті ж самі мережі супермаркетів і, по суті, ціна, як на мене, ціни, однакова. Ну, дивіться, в дійсності я би сказав, що там не стільки дешевші продукти, просто люди намагаються свій споживчий кошик наповнювати більш дешевими продуктами. У нас достатньо великий, скажімо, є пропозиція на ринку, і можна вибрати, що дорожче, що дешевше. Так от, власне, коли ми з вами говоримо про регіональні розбіжності в тому споживчому кошику, то маємо розуміти, що люди просто намагаються вибирати продукти, що дешевші по регіонах. Ну і ще один момент. Ви знаєте, це, власне, стосується не тільки конкретного регіону, це стосується і країни в цілому. Чим люди багатші, тим більше вони їдять м'яса і овочів. Чим бідніші, тим більше хліба і картоплі. І, власне, на жаль, от, дивіться, раціональна норма споживання м'яса на душу населення в рік 92 кілограми. Це є раціональна норма. Українці в 2019 році їли 54 кілограми на душу населення. В 2020 році ми з вами з'їли 53,500. Ну, тобто на 500 грам менше, ну, в середньому. Це означає, що рівень доходів у українців, на жаль, під час пандемії достатньо серйозно впав. І це, власне, є наслідком того, що кожен локдаун – це є серйозне звільнення людей з роботи. І в першу чергу страждають люди, які зайняті в громадському харчуванні, в сфері послуг. Тобто люди, які і так отримують, в принципі, дуже невеликі заробітні платні. І, власне, для них держава намагається допомогти. Але дивіться, ще один момент. Ця допомога може отриматися тільки тою людиною, яка є легально влаштована і за яку роботодавець попередньо там 2 місяці платив єдиний соціальний внесок. Ті люди, які були влаштовані в сіру зону, напівлегально, так, або зовсім просто без сплати єдиних соціального внеску, вони взагалі не мають можливості отримати допомоги від держави. Тому для кожної людини, яка намагається влаштуватися на роботу, дивіться, щоб вам все-таки на майбутнє хоч якийсь захист був. Намагайтеся від ваших роботодавців вимагати, щоб вони
все-таки влаштовували вас легально, платили за вас податки, і тоді вам держава обов'язково допоможе, якщо ви втратили роботу. Та, пане Олег, давайте, власне, повернемося до цін і до порівняння їх з європейськими. Щодо інших м'ясних та молочних продуктів, порівняємо ціни на свинину та молоко. Можемо зараз переглянути це порівняння. Знову ж таки, якщо ми говоримо, наприклад, про свинину, начебто тішить той показник 3,55 євро в Україні, так? Але знову ж розуміємо, за вашими попередніми тезами, що в тій ж самій Іспанії вартість, точніше, кількість доходів більша. І, власне, я думаю, що потрібно звертати увагу на курс, правда ж, який ми маємо, тому що, здається, 3,55 і 4, та, схоже, але ж в реаліях, та, якщо переводити на наші українські гроші, це виходить занадто більше. Дивіться, ми з вами велика аграрна країна, ми дуже багато аграрної продукції експортуємо, і так виходить, що силу того, що ми багато експортуємо, ми з вами практично в нашій країні живемо в європейських цінах. Тобто, за що йдеться мова? Експортер ніколи не буде продавати на внутрішній ринок дешевше, ніж він продає на зовнішній. А ми є дуже великими експортерами, от, зокрема, там, олії. Ми дуже багато вивозимо на сьогоднішній момент зернових. Ну, от, серед тих цифр, що, напевно, у вас є, подивіться, будь ласка, співвідношення української олії у нас і в Іспанії, так? От, українська олія в Іспанії дешевша, ніж в Україні, і це в дійсності звичайний варіант, нормальний, по одній простій причині. Дивіться, усі країни намагаються здешевити продукти харчування для власного населення. І одним з таких способів є податок на додану вартість, який ми всі з вами платимо, купляючи той чи інший товар. В Україні податок на додану вартість на продукти харчування 20%, ну, як і на промислову групу. Євросоюз у відповідності до своєї директиви встановив, що на продукти харчування в них податок на додану вартість від 5 до 7%. Ну от в Іспанії, наприклад, на продукти харчування 5% податку на додану вартість. Дивіться, українська олія, ну, в базі без податків коштує однаково і в нас, і в Іспанії. Проте вони платять ПДВ 5%, ми 20%. І тому виходить абсолютно, ну, дикий казус, що в Україні українська олія виходить дорожче, ніж в тій самій Іспанії. Ну, просто 15% різниці дає можливість їм здешевити ці продукти. Ну, і окрім цього. Так, будь ласка, прошу. Хотів запитати стосовно, наприклад, олії. Зараз якийсь такий бум на олію і яйця, наприклад, тому що олію зараз там 0,85 тара до літри, знайти менше, ніж 42 гривні, ну, нереально. Аналогічно яйця. Багато хто і в соціальних мережах, і з користувачів пише, що таке відчуття, що яйця золотими стали. Чому така ситуація із цими продуктами в Україні? Чому ми бачимо таке здорожчання ось зараз на весну? Ну, дивіться, коли ми з вами обговорюємо яйця, та, от, вартість яйця, там 60% вартості яйця – це вартість комбікорму. На світовому ринку ціна на кукурудзу достатньо серйозно пішла вверх. Якщо в листопаді місяці собівартість одного яйця була десь гривна 70, то зараз 2,60. І з торгівельною надбавкою, з рентабельністю, ми маємо розуміти, що яйце дешевше, ніж там 3,60-3,70 не буде. Тобто сьогодні реальна вартість десятка є десь порядку 36-37 гривень. Ну і це такі, ну, економні яйця. Якщо великі, там елітні, вони будуть і коштувати дорожче. Так що це є об'єктивні речі. Єдине, що є надія, якщо буде хороша весна і ми побачимо непогані умови для майбутніх врожаїв, то ціна на європейських ринках і на світових кукурудзи зупиниться, і як наслідок ми з вами побачимо і здешевлення яєць в Україні. Що стосується олії, там приблизно така сама ідеологія. Окрім того, що ціна на соняшнику, на насіння соняшника в світі достатньо висока, і врожай був не дуже великим в зв'язку із коронавірусними речами. Окрім цього, ще і великі країни світу, ну, от, зокрема Китай, сьогодні вийшов на світові ринки з величезним попитом. Вони різко збільшують загальний обсяг власних продовольчих резервів.
І, до речі, це стосується не тільки, власне, олії, це стосується і кукурудзи, це стосується зернових в цілому, це стосується м'яса. І на світовому ринку є така організація, Міжнародна організація продовольства FAO, яка друкує індекси росту цін на світовому ринку продовольства. Так от, лідером росту цін за минулий рік є олія. Вона виросла в світі на 45%. Китай вийшов з дуже великим попитом і активно скупляє величезні запаси продовольства, зокрема от олії, свої продовольчі резерви. Ну і як наслідок, ми з вами говорили, що ціна на внутрішньому ринку України, на зовнішньому, вони є близькими. І як наслідок, і в Україні ціна на олію достатньо серйозно пішла вверх. Ну і окрім цього, олія – це промисловий продукт, так само, як і яйця. Все це вирощується або в птахофабриках, або в відповідних підприємствах. Мінімальна заробітна платня в січні зросла на 22%. Ну, рахуйте, собі вартість збільшилась. Енергоносії ростуть, ну, вони ж докладають всередину, та, ціни. Тобто на все це є більш-менш об'єктивні, власне, пояснення. Єдине, треба, я достатньо цікаво дивлюся іноді, як маркетологи, от, зокрема виробники олії, вирішують питання, щоб не страшити людей ростом цін. Подивіться, сьогодні ви в магазині достатньо часто можете побачити пляшку, в якій не літра олії, а 800 грам. Та, спочатку був літр, потім вони зменшили тару. І для чого це робиться? Щоб психологічно людина не страшилася тим, що, дивіться, там на 30-40% зросла ціна. От для неї ціна практично не міняється. В той же час вона просто купляє на 200 грам менше. Тобто психологічно для неї легше, але в реальній дійсності ціна росте достатньо сильно. І давайте ми будемо відверті, в нас же з вами ще впереді Великодні свята. І всі ті речі, власне, і яйця, і олія, і цукор, і борошно, все це буде у нас з вами і в пасочці, це все буде і в великодному кошику. Тому я думаю, що в нас ще чекає невеличке підняття цін, тому що, як правило, перед великодними святами в нас йде невеличкий ажіотажний попит. Люди купляють собі до столу, збільшують попит, і як наслідок буде трошки рости ціна, але є надія, що після свят все вгамується і буде більш-менш стабільно. Власне, я думаю, всі ми сподіваємось лише на краще і надіємось на це. Дякуємо вам за розмову і за ваш аналіз.